чиновники живуть по деклараціях, яких вони подають. Розумієте? Хмельничанин Володимир Чернух розповідає, побачив на старому цвинтарі зрізані дерева та потрощені пам'ятники. Я собі не міг представити, якби таке десь відбулося з нашими могилами українців в Європі, що їх могли так просто вандально розтрощити. На сьогоднішній день ні, керівництво, ніхто воно не відреагує на ці всі справи. Розказало було, що вони були дерева в аварійному стані. Я думаю, що вони для опалення чи для чого брали б, тобто не було необхідності. Більше 10 років Хмельницька міська спілка поляків опікується старим кладовищем, підтримує там чистоту та відновлює могили, розповідає членкиня спілки Людмила Полянська. Це, інакше як актом вандалізму назвати не можна. Я не знаю, що б зробила людина, яка от потрощила оце, якби це було на місці її захоронення її предків. Це наша пам'ять, тут поховані наші предки. І ми хочемо, щоб цей історичний куточок нашого міста зберігся. Ми бачимо це як, можливо, парк пам'яті, можливо, якесь меморіальне місце, а не місце, де буде збудований якийсь черговий хмарочос. Колись цвинтар був досить великим, але з кожним роком він стає усе меншим через забудови, каже хмельничанин Юрій Совва, у якого на старому кладовищі досі є могили родичів. Коли я ще маленьким сюди приходив з татом і з мамою, то кладовище було дуже великим, наскільки я пам'ятаю з того часу. І все було в таких старовинних польських надгробках, склепах. Було дуже гарно, можна порівняти з Дечаківським кладовищем у Львові. На кладовищі багато старих небезпечних дерев, каже начальник Хмельницької міської ритуальної служби Сергій Бортник. Пояснює, цьогорічна розчистка в жодному разі не призведе до знесення самого кладовища. Ніхто не планує зносити старе кладовище по вулиці Кам'янецькій, ніхто його не планує ні переносити нікуди. Воно як там було, так воно і буде. Навпаки, в подальшому це кладовище планується перевести в надати статус парка, це буде паркова зона, і буде відбуватися його облагородження. Навесні планується у нас така весняна акція, вона взагалі буде по всьому місту, це, можливо, що чули, 10 тисяч дерев. Так от, 500 дерев ми плануємо висадити на старому кладовищі по вулиці Кам'янецькій. Кладовище на вулиці Кам'янецькій бере свій початок з середини 19 століття і для міста є цікавим історичним об'єктом, розповідає член Національної спілки краєзнавців України протоієрей Сергій Причишин. Там було фактично в одному цвинтарі три великих сектора – це католицький, православний і єврейський. Унікальність пам'яток на старому цвинтарі полягає в тому, що, по-перше, там було досить багато видатних людей, які вложили свій вклад і в розбудову нашого міста. Кожна могила по-своєму унікальна, тому що за кожним пам'ятником, за кожною могилою лежить окрема доля людини, а також на цьому цвинтарі і фактично покоїться наш генетичний код – проскурівчан, хмельничан. За словами Сергія Причишина, старе кладовище можна зберегти, зробивши його туристичним об'єктом та проводячи там екскурсії. А історичного матеріалу для них, за словами краєзнавця, набереться не на одну годину. Найля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.